Головну пішохідну вулицю Хмельницького прикрасили до Великодня. На Проскурівській з'явилися писанкові дерева. Щороку ці конструкції доповнювали ще й величезними писанками, проте цьогоріч гіпсові фігури вирішили не встановлювати. Містянам та гостям Хмельницького прикраси до вподоби. Як кажуть люди, це дещо відволікає від поганих новин та думок. Треба прикрашати, треба трошки відволікатись від цієї теми, тому що якщо кожного дня читати новини з війни, то погано буде. Бачив, як їх встановлювали. Ідея класна. Так ніжно, просто і красиво. Звісно, обов'язково треба прикрашати місто, щоб було красиво, хорошо, щоб чувствувався праздник, обов'язково. Для підняття хоча б трошки настрою, я вважаю це за доречним. Я вважаю, що так, бо у такий нелегкий час я вважаю, що люди повинні хоч якось розбавляти обстановку, бо якщо цього не буде, то моральний впадок буде ось такий. Дуже гарні дерева. Ми вчора ще звернули увагу. Такі писанки та гарні, всі різні. Звичайно, люди повинні підтримувати дух Великодня. І якби, незважаючи на війну, якось продовжувати далі жити. Писанкову інсталяцію готували учні та вчителі мистецьких закладів міста. Також в області влаштують майстер-класи з виготовленням писанкового декору. Взяти участь запрошують усіх охочих. Триватимуть такі уроки до 21 квітня.